Есть. Есть не мокрое. Есть мокрое, а есть не мокрое. Были под дождем. А не мокрое, говорит, дороже, понимаешь? Это желтое. Друзі, ну що, після ефектної, красивої, видовищної суперліги, я вас запевняю, розпочинається золота ліга, і руку даю на відсіч, що вона буде не менш цікавішою, аніж суперліга, оскільки в нас зустрічаються дуже сильні колективи, яких, на превеликий жаль, сьогодні не дуже хороший збір. І давайте пройдемося по складам команд. Білборд, така яскраво-червона форма. Та Укргаз видобування у білосині. І щодо складу команди Бігборд. Дмитро Дониченко, номер 81. Карандешко, номер 7. Олексій Кощанов, номер 9. Максим Лущик, номер 8. Євген Малік, 10-й номер. Петро Старовойтов, номер 15. Олег Чучка, 99-й номер. Голкіпер та Артем Шукатка, номер 4. І відразу перший командний фол зі сторони колективу в червоній формі. Давайте. З приводу складу команди Укргазвидобування. Олег Оцинець, номер 3. Денис Грібаков, без номеру. Дмитро Зуй, номер 17. Дмитро Лещенко, без номеру. Андрій Павлик, без номеру. Та Роман Сопін, також без номеру. Кичка. Є передача. І небезпечний момент, але знову ж таки не точно зіграно у цьому епізоді. Є вкидання на Старовойтова. Дешко. Дешко бігрує опонента і забиває. Відкриває рахунок на другій хвилині Карен. 1-0, Бігборд виходить вперед. Треба Луческо сказати, може тебе присмотрим. Давай, Каренчик, не давай думати. Все, іди. Аут. Дешком. Старовойтов, є закидання. Просто у руки голкіпера. Погані збори сьогодні, насправді, в умовах. Ну ні, в Бігборду нормальні збори. От Укргазвидобування, одна лише заміна. Без голкіпера сьогодні Валерій Наврата не зміг з'явитися на цю гру. І в результаті маємо ось таке. Тому в даному поєдинку поки що для мене, напевно, що виступатиме фаворитом Укргаз Бігборд. Войтов. Єдешкова. Хороша передача на загострення. Дешко. І Лещенко з ворота пробиває. Дешко. Маємо удари в двері. Є передача. І як у нас, що робитиме Бігборд? Ну, насправді, гра поки що повільна. Така повільна. Не знаю, можливо, погода вказує свої, якби заявляє свої права на це, бо пройшов дощ до цього, якщо ви слідкували, дивилися Суперлігу, був дощ, зараз світить сонце. І воно так трошки парить, і десь певний дискомфорт спричиняє, як ніяк на футболістів.
Враховуючи, що сьогодні субота, вчора була п'ятниця. Ну, ну ви розумієте, так? Є передача. Ну, пас. І пас назад. Закидання вперед, це аут. Старовойтов. Підошвою назад. І тут Лещенко. Лещенко, але... Зачепився з ним. Данильченко. Є знову передача і... І як же ж так тут повз м'яча промахнувся Олексій Качанов. М'яч виходить в аут. Лещенко розігрує з партнером. Тут блок ставлять, але якось так, знаєте, на півнігі грає Укргаз. Можливо, сили не тратять. Лише одна заміна. Їм ще грати ще цілісіньких 34 хвилини. Плюс останні хвилини чистий час. Тому, можливо, десь хлопці бережуться. Лещенко такий прям кліче помощі бросає. Ну, про передачу, але не отримує. І в результаті втрачає Укргаз. Стики. І аут для Укргазу. Так от, тому поки що поєдинок, ну так, повільно відбувається. Є закидання черпачком на Лещенка, воно проходить, він приймає чи якось через коліно. Незрозуміло, Чучка. Є передача. І що тут у нас? Буде аут, не аут. Буде аут. Для Укргаз видобування. Данильченко. Данильченко. Ні. Маємо аут. Небезпечно тут було, але подивіться, яка обрізка. І зараз 4 в 3 можуть вийти у Укргаз, якщо будуть швидше діяти. Непогано. Удар. Повз ворота. Повз ворота. Удар зі сторони Укргаз видобування. Данильченко, Данильченко, Данильченко. Цікаво, як ви вважаєте, з Данильченко 81 номер, не знаю, видно вам чи ні, якщо через камеру спроба пробити, не вийшло. От червона форма і червоні сороконіжки, як ви вважаєте, він спеціально так підбирав, чи це співпадіння? Можемо запитати у нього після матчу в інтерв'ю, якщо ви напишете це в коментарях. Якщо вам цікаво, я обов'язково запитаю. Є пас назад і спроба прийняти. Удар буде? Ні, аут маємо. Друзі, маємо аут. Чекаємо, поки шнурками розбереться. Максим Лущик. Ух, небезпечно може бути. Чучка рятує свою команду. У цьому епізоді і перший дійсно небезпечний момент зі сторони Укргаз видобування. Є передача ліворуч. І що тут? Чучка на місці. Дуже досвідчений, не дивлячись на свій молодий вік та сильний цей голкіпер. В минулому сезоні нашому літньому брав він кращого голкіпера ліги. Тому цей хлопчина, я думаю, ну гол у нас в цьому сезоні такий дуже-дуже міцний зібрався. І я думаю, хлопчині прийдеться попрацювати однозначно. Хлопчині точно прийдеться попрацювати, оскільки, ну, самі розумієте, що буде важко. Буде важко, але, ну, бігборд, я вважаю їх одним із фаворитів. Голду, але у нас там дуже серйозні банди, і Покупон, і Девелопекс, і да хто завгодно, Бігборд той самий. Укргаз з такими зборами, я вважаю, що не зможуть нав'язати боротьбу, якщо будуть без кіпера, без наврати, дивлячись на їхню велику заявку.
на все це, я не думаю, що вони зможуть. Удар від Дешка, влучання, є добивання, ще один кутовий удар. Не думаю, що зможете нав'язати боротьбу за призові місця, якщо гратимуть, ось приїжджатимуть такі склади, то там по 7 людей. 6 польових і голкіпер, який не голкіпер, а польовий, сам, просто немає голкіпера, тому... Фол. Другий командний фол. Зі сторони Укргаз видобування. Не вийшло забити. М'яч виходить, вау. Непоганий був момент у Бігборна. Але, на жаль, не реалізували. На жаль, зі СНД червоною, для колективу в червоній формі, не змогли хлопця реалізувати. Плещенко. Чучка рятує свою команду знову. Аут. І, ну... Дешко. Аут для Укргазвидобування. Тайм-аут для Укргазвидобування. Подихали хлопці з Укргазвидобування, перевели подих, і зараз подивимось, хто ж у нас виявиться сильнішим. Поки що мінімальна перевага, яка зараз може подвоїтися з усиллями Карена Дешка. Мінімальна перевага Бігборд, але не спромігся. Карен забитий у цьому епізоді. Удар знову не вийшло. І вихід, вихід, 3-2, вихід, ні. Не найкраща передача, м'яко кажучи. Аут маємо. Данильченко. Данильченко хорошу, і Дешка знаходить, Дешко! Ні, знову ні. Спроба забити, ні. Не виходить у Донильченка. Дмитро, як мені сьогодні сам сказав, грає за три різні команди на різних командах турнірах Києва, тому, бачите, сил десь може і не вистачити. Вік уже не той. Три команди – це тяжко, навіть молодому. Тут ех, еховий ах. Можливо, через це він і не забив, не вистачило сили. Данильченко перекине. О, ну це червона картка. А скажіть, будь ласка, прізвище його. Друзі, Роман Сопін отримує червону картку на 13-й хвилині.
Сергей. Та Нильченко не спромігся забити. Не вийшло. Ну і зараз більшість бігборд мають вони реалізувати це. Принаймні спробувати. Да. Є закидання, аут. Є передача. І що тут? Витимуш, хлопці, ні? Дарий дворіт. Тяжко. Чучка. Обігралося, ну 3-2, вихід. Не вийшло. Маємо аут. Що, невже не будуть спроможні пробити? І Дешко, ось маємо 2-0. Друзі, 2-0 стає рахунок. Укргазвидобування тепер знову може грати в повному складі. Ну, але 4 гравці, а ще цілісінький другий тайм під сонцем, після дощу трошки парить. Данильченко. Маємо аут. Старовойтов, є передача. Старовойтов, знову назад. І Чучка. Поспішив вперед. Ващенко. Є передача назад. Довговязик Данильченко дістається до м'яча. Є хороша передача. І Данильченко, якби на дальню стійку пішов, було класно. Маємо аут. Олег, цей пас реально, блядь, прийняти. Є закидання. Фол. Другий командний фол зі сторони бігборд. Аут. Є передача. Непогано. І що там? Будуть віддавати, ні? Є пас назад. Ух ти! Хороший! Може бути прорив, але ні. І Данильченко. Зараз обрізка. 3-1 вихід. І ні, Данильченко встигає. Повернутися. Сам привіз, сам відпрацював. Аут. Согласен.
Зберігають. Ігор М'яч. Лещенко. Лещенко назад. Давай, не дай думай. Пас. Хороша на Лещенко, Лещенко! У ворота, момент хороший. Дешко. Дешко. Хороша передача. Не вийшло. Віддати. Даня головою, ну, не проходить. Хвилину залишається не зграти, хвилина чистого часу має бути. Лещенко набирає швидкість і повз ворота удар. Даниченко під підошву. Дешко? Даниченко. Ой, хору. Добре, пропустили. Дешко. Аут. Даниченко. Фул для бігборду, і друзі, завершується перший тайм. 2-0 попереду бігборду.
Отложенный фол, да. Есть отложенный фол, красный. В принципе, как там далее. Ниже, ребят, ниже. Шири. Мяч минус. Слушай, защитник бежал. Одержал, добежал. Друзі, розпочався у нас другий тайм зустрічі між колективами «Укргазвидобування» та «Бігборд». «Бігборд» колектив... Ох, який удар, чучка! Ефектно включився. Навіть удостоївся похвалити своїх партнерів по команді. Лещенко. Лещенко втрачає. Дишко є. Перехоплення. Дишко обіграє, не обіграє. Не вийшло. І м'яч вийшов в аут зі сторони «Укргазвидобування». О, дивіться, Лещенко. Який оце бігав, носився. Здається, один лише з команди, хто це робив, але він скорочив відставання в рахунку. 2-1, друзі. Давайте, давайте, 2-1 всього. Давайте смінки на нашу. Данильченко. Данильченко не забуває. Готовий удар на бігборд. Данильченко. Старовойтов заблокований удар. Є передача. Дишко. Двигаємося, давай! Лещенко, падіння! Але чисто зіграно у межах цього епізоду. Ой, я тут. Другий командний фол зі сторони «Бігборд». Поки що мінімальна перевага цього колективу. Є закидання. І тут чучка. Дешко. Травойтов. Пускайте 5 минут.
Дешко перший. Дешко. Зберігає. Та є передача, але тут... Не точний удар. Дешко. Чучка. Стробойтов. Аут. Уверший удар від мене. Маємо аут. Чучка. Отдай, Тьом, отдай, Тьом. Здорово. Иди, Дима, здорово. Ложь, хороший. Давай, не закрывай линейку. Блядь, выйди, покажи, как надо. Лёх, выскочи, Лёх, выскочи, Лёх. Е, передача. Не пройшла, а? Аут. Вина! Дима, меня сейчас Максим, не стой там! Лёх, лицо! Да, Ревдори. Знаєте, кругове здобування, в принципі, ще плюс-мінус якось так, ну, виглядає не так і погано, але слід враховувати те, що бігбор, ну, видно, що в півногі хлопці грають. Не стараються, не горять так, на розслабоні. Аут. Кому дать, пацаны? В одном углу все! Шире, здорово! Больше! Здорово! Пока не потягать тебя, не собирай. І підошвою назад непогано, але тут є перехоплення і... Петро Старовойтов виражає незадоволення грою своїх партнерів по команді. Маємо аут. Макс, прибій, Макс! Пробей мяч тебе. Здорово. Ай, касашку, блядь. Пол. Не кричим. Перший командний фол до круга здобування. Ще один удар. Сторони Данильченка. І знову Данильченка не забиває. Чучка. Своя! Є передача. І що тут? Не виходить. Не пройшла передача. Лещенко несеться вперед, але м'яч втрачає. Вам на вихід. Помагай, Тимон! Ай, хорош! Головий удар. Дешко. Данильченко. Несеться вперед. Старовойтов. Дешко. І є перехоплення. Лещенко на партнера по команді. Дима, стой!
А, тепер пишу удар від воріт. Третій командний фол. Дядь-борт. Тайм-аут для Укргазвидобування. Це був момент, що забігали, ми все получали, що забігали. Я не можу на спокій, ви два. Здесь тебе одно. Просто це пробросили в бою. Так вони мене вибігають. Ні, он прекрасно. Не було, там мог ти спокійно ще метр проходити. Ну, підрабатували. Ну вот. Что дали? Тебя опять, тебя опять. А он красный. Продовжується поєдинок після тайм-ауту. Дашко не забуває. Знову. Не забуває. Падіння чисто зіграно. Данильченко. Аут. Є пас назад. Тому передача. Удар від воріт. Занадто сильна передача. Нечинко Стровойтов. І Стровойтов трошки послизнувся. Аут. Чучка перший на м'ячі у цьому епізоді. Аут.
Лещенко назад. Старовойтов. Старовойтов. Лещенко. І прибрав Данильченко. Граємо, граємо. Не зупиняється поєдинок. І 2-1, друзі. Ну, тобто, рахунок. Рахунок у нас такий близький. Лещенко, Лещенко дуже сильно старається. Старовойтов. Лещенко бореться, бореться за кожен м'яч. Аут. Старовойтов. Лёх, помогай! Лёха, сам! Здорово! Пошли! Хорош, Петя! Сіткнення! Умница! Лёха, Лёха, останься, Лёха! І удар буде, ні? Блокований. Знову передача. Маємо забитий м'яч. Артем Шукатка робить рахунок. 3-1 на 36-й хвилині. Ну, від цього вже Укргаз не знаю, зможе відібратись чи ні. Відігратись чи ні. Подивимось, Пешко. Маємо аут. Ух ти, непогано пропустив Дешко, Данильченко, бити мені, прибрав, ефектно. І... це фіаско. Не вийшло, забити. Кутовий удар. Пас назад. Чучка. Лещенко. 3-2, друзі, Лещенко. Робить рахунок 3-2. Грати залишається не так багато часу, хвилина. Ну, якщо зараз Лещенко формить хет-трик, то це, звісно, буде чудо чудесне.
Ні, Влащенко високий, звісно, хлопчина, але не настільки. Аби дістатися до цього м'яча. Дешко. Так, і що, друзі, чиста хвилина у нас. Розпочалась. Це нарушення. Фол. Другий командний фол. Зі сторони Укргаз видобування. Дешко. Старовойтов. Старовойтов, пусті ворота. І, на Дешка. Дешко! Повз ворота. Є закидання, тут чучка. Діва, Саня! Там! Андрюха, швидше! Спроба винести і... Маємо аут. Є! Закидання, Дешко! 4 секунди. Повз ворота. Друзі, завершується поєдинок. 3-2, перемога, бігборд. Тому що самі всі привезли.